Привіт всім. У нас сьогодні цікавий гість Сергій з міста Чернігова, представник організації «Екоміста». Я Радіон Дубровка, голова організації «Молодіжний центр». Сьогодні ви у нас на каналі. І у нас така цікава, скажімо так, інтервенція, коли до нас приїхали з міста Чернігів три представники. Сьогодні у нас були цікаві майстер-класи, ми сьогодні переробляли і вчора переробляли кришечки з пластику і робили з них кльові поробки. До речі, могли б тут поставити. І може протягом нашого воно тут з'явиться. Ось. Потім ми сьогодні на майстерні робили велосипеди, ремонтували. І я думаю, ми про це окремо поспілкуємось. Є цікавий, дуже класний проєкт Bikes for Ukraine, де ми зараз якби хочемо допомагати, в тому числі включитися для того, щоб продавати велосипеди в нашій громаді для волонтерів, соціальних працівників. Ми про це з Сергієм теж поспілкуємось. Давай трошки твого вступного слова. Як ти там хочеш про себе сказати? Ми з задоволенням послухаємо. Да, я Сергій Безбородько, мені 35 років. Я з міста Чернігів, там народився, виріс, навчався і повернувся з Києва. От я міський активіст, екоактивіст, і так по мірі свого зростання зрозумів, що я ще і мейкер. Mm-hmm. І от те, що ми робимо в Чернігові, це ми розвиваємо спільноти, ми займаємося озелененням міста. У нас є проєкт з покращення сталої міської мобільності. І ще окремо наш кейс – це кейс про сортування і переробку пластику. І остання наша, така найбільша і найавантюрніша ідея і місія – це те, що ми створюємо зараз центр стартапів і інновацій на базі закинутого кінотеатру в Чернігові. Угу. Були у вас, якби дуже круто, і нам приємно, що ви приїхали до нас в Ахтирку. Скажи, будь ласка, звідки взагалі почалась твоя громадська діяльність? Коли ти зрозумів, що, наприклад, я хочу не просто дивитися, як навколо мене щось змінюється або не змінюється, а коли ти себе відчув частинкою, яка може щось змінювати, і ти хочеш щось робити. Який час це було? Ну, власне, це було майже 10 років тому, під час Майдану. Угу. От, хоча я не можу себе назвати активним учасником Революції Гідності, але я дуже сильно переживав і цей весь досвід через себе пропустив і зрозумів, що нічого не зміниться, поки ми самі не змінимось. І зміни самі не настають, їх треба комусь зробити. І от мені вже не хотілося чекати, доки влада або хтось інший зробить комфортніше місто. І я сам зі своїми друзями почав ініціювати якісь такі найперші волонтерські акції, просто толоки, прибирання. І по мірі досвіду цікавився, вивчав іншими ініціативами, хто що робить, як це називається, що для цього потрібно. І от зараз я тут. Цей досвід мене сюди привів. Яким проєктом або якоюсь прям такою діяльністю в місті там Чернігові взагалі ти прям пишаєшся? Тобто от, ти щось зробив таке або, ну не знаю, фантастичне, або не очікував якогось результату, або, ну... Ну, я можу пишатися майже всіма проєктами, mm-hmm. своїми ініціативами, тому що вони всі були успішні, або принаймні це було вперше і це був якийсь такий цікавий досвід. Ми захищали парк від забудови успішно. Ми першими створили в Чернігові сортувальну станцію, яка працювала два роки, яка, ну, якби не війна, працювала би і далі. На жаль, цей проект зараз на паузі. Від початку повномасштабної війни ми завезли в Чернігів, відремонтували і роздали більше 600 велосипедів. Я цим пишаюся. Круто. Також ми створили першу в Чернігові майстерню з переробки пластика. Я також пишаюся тим, чого ми вже навчилися за такий короткий термін. Ну, а найбільше, чим я пишаюся, це спільнотою, яка утворилася от з людей ініціативних, активних, з тим, хто також хоче вчитися, розвиватися, кому не байдуже місто, не байдуже довкілля. І от я пишаюся тими людьми, які мене оточують, і тими людьми, які сьогодні зі мною приїхали, і яких ви знаєте, і тими людьми, яким зараз будують цей от Чернігів майбутнього. Угу. Як на вас вплинула війна, або якби початок цього повномасштабного вторгнення? Якби, ну, розуміємо, що якби в Чернігові було по-своєму складно, там в Ахтирці було по-своєму, якщо можеш там, або не дуже там довго, але так розказати, як це було, бо я знаю, що ви
вашими ініціативами, в принципі, дуже багато допомагало. Да, власне, війна зупинила всі наші процеси. Тобто нам довелося переосмислити, хто ми, що ми робимо, чи ми можемо бути корисними саме зараз, в тих умовах, в яких ми живемо. Від початку повномасштабної війни в Чернігові зупинилося сортування, тому що наша сортувальна станція, наша майстерня, по-перше, були руйнування на ній від вибухів і від прильотів. По-друге, зараз це об'єкт, який, до якого ми не маємо доступу. По-друге, наша команда зменшилася, хтось за кордоном, хтось вступив в лави ЗСУ, хтось втратив мотивацію. Але так як у нас була дуже велика волонтерська база, трошечки часу на зміну пріоритетів, і ми запустили сервіс волонтерський з доставки критичних товарів. І зрозуміло було, що у нас багато контактів за кордоном, багато хто нас знає, довіряє, і ми в першу чергу всі свої проекти переорієнтували на гуманітарні проекти. Тобто ми займалися тим, що ми доставляли критичні товари для маломобільних груп людей. Mm-hmm. Також ми намагалися підтримувати наших добровольців, військових, тероборону, тим, як ми можемо, як мейкери, як громадська організація, залучаючи кошти міжнародних партнерів. От ми заснували такий сервіс велодоставки в край, і ми збирали заявочки від людей по місту, які не мали можливості допомогти собі самі, і просто як волонтери, велокур'єри розвозили товари. А потім, по мірі того, як Чернігівщина була звільнена і в місті почалося відновлюватися життя, ми заснували соціальну веломайстерню, і ми зрозуміли, що ми можемо поєднати в принципі, гуманітарний проєкт з екологічним проєктом, тобто з нашою місією. І зараз ми займаємося тим, що ми покращуємо сталу міську мобільність для Чернігова. Ми і далі шукаємо за кордоном велосипеди безкоштовні, які ми можемо доставити в Україну, відремонтувати і передати волонтерам, соціальним працівникам, медикам, а зараз ще і вимушеним переселенцям. І також в минулому році, в цьому році, ми реалізували декілька проєктів таких масштабних в межах міста. Ми встановили 80 велопарковок по місту, ми встановили 4 станції самостійного обслуговування по місту, ми запроєктували близько 4 кілометрів велосмуг для Чернігова. Також ми проводили різноманітні заходи волонтерські, там доставляли продукти харчування в села, як велокур'єри, які не можуть самі себе забезпечити. В нашому регіоні також багато руйнувань мостів, пошкоджена логістика, і подекуди тільки велосипед може здолати там певний шлях. Тому ми намагаємося показувати своїм прикладом, як зараз велосипеди допомагають місту і містянам, щоб створити таку нову проактивну спільноту велосипедів і через велосипедизацію впливати на місто. От, Чернігів – це компактний обласний центр, у нас немає високих підйомів або схилів, тому велосипед, в принципі, це ідеальний транспорт для міста. Але, на жаль, через те, що міська адміністрація не дуже розуміється на цілях сталого розвитку і на тому, як мають виглядати сучасні міста, у нас дещо викривлений пріоритет і не співрозмірно розподіляється бюджет між всіма містянами, тому ми й досі отримуємо ширші дороги, більше парковки. Це все створює того, що компактне місто просто заставлено автомобілями, у нас з'являються перші корки, і ми от працюємо вдовго, ми працюємо на майбутнє, тобто ми створюємо активну спільноту, ми популяризуємо велосипед, тому що через такий підхід ми можемо змінювати звички людей, ми можемо робити більш комфортний міський простір і при цьому розвиватися не інтенсивно, а екстенсивно. Тобто ми можемо створювати більш зручне місто, більш комфортне місто, місто, де люди отримують задоволення, перебуваючи в міському просторі, де вони не роблять шкоди іншим, і де безпечніші шляхи, де активніші публічні простори. Це все завдяки велосипедам. Тобто ви так, по суті, природньо перейшли з моменту там якихось прям екологічних до велонапрямку і поєднали його з екологією.
Як дійшли до стартап-центру, до інновацій? Тобто, в принципі, там прибирання сміття – одна штука, а тут прямо інновації. Ми у вас були, ми трошки допомагали його облаштовувати, там, як учасники проєкту «Талакар». Це дійсно круто виглядає, бо так радянський, старий, заброшений, закинутий кінотеатр, чи як воно, великі зали. І тут така одна дуже класна, крутезна кімната. Як ви до цього дійшли? Тобто, що стало якимось там поштовхом, початком? Да, ну, власне, не ми дійшли до центру стартапів, а центр стартапів до нас дійшов. Тобто, всі роки існування Екомісто ми що створювали вперше. Ми цікавилися міжнародним досвідом, ми мережувалися і партнерилися з однодумцями з інших регіонів. І можна сказати, що те, що постійно ми створювали, це якісь інновації соціальні і ті ж самі стартапи. Тому під час першого візиту проєкту «Талакар» в Чернігів, який був весною цього року, от ми познайомилися ближче з університетом, з командою «Талакар», в принципі, з можливостями проєкту «Талакар». І нам запропонували дуже крутенний подарунок від фонду JZ, від «Талакару», це лазерний різак. От. І умовою, щоб його отримати, було те, щоб цей лазерний різак мав публічний доступ. Академічна освіта, в принципі, і університетська ця вся бюрократична кухня не дозволяє просто так запрошувати відвідувачів, щоб вчитися і працювати з лазером. А от ту модель, яку створюємо ми на базі кінотеатру «Перемога» і одноіменного центру стартапів «Перемога», от це те, що ми створюємо Fab Lab, відкриту майстерню і, в принципі, мейкерський простір. От, і, власне, ми нічого не змінювали в нашій моделі роботи. Ми продовжуємо робити ті самі інновації, тільки тепер вже під парасолькою університету. От, і маємо тепер ще і певну аудиторію студентську, яка до нас приходить вчитися, працювати. Також ми забирали на себе конкурс стартапів щорічний, який проводиться в університеті студентських. І весною був набір ідей для конкурсу, восени вже було сам конкурс і голосування. І ми бачимо, що багато ідей, які вже готові прямо до реалізації фізичної. І на базі цього центру ми пробуємо робити перші прототипи, тобто від ідеї переходимо вже до реалізації. От, і, в принципі, далі занурюємося в цю от сферу стартапів, шукаємо класні референси в Україні, за кордоном. Це дуже перспективний напрямок, і ну, я відчуваю, це також те, що може змінити місто. І це те, що може змусити молодь залишатися в місті, тому що зараз ну, Чернігів, хто знає мапу України, ми дуже близько від Києва. З одного боку це плюс, а з іншого це мінус, тому що завжди є відтік талановитої молоді, якихось там ініціативних людей в столицю. От, а те, що ми створюємо, це ми створюємо можливості, ми створюємо безкоштовний доступ до якогось обладнання, ми створюємо певний контент, ми створюємо там, плануємо створювати там програму заходів, такий, який повністю би закрив всі потреби людей, які мають там інженерну освіту або якусь там комп'ютерну освіту, щоб вони прямо в Чернігіві могли самореалізуватися. І, в принципі, от сучасні умови про життя роботи під час військового стану показують те, що нам всім треба вчитися бути самозарадними, треба вчитися розбиратися з технікою, з обладнанням. От, і це дуже мені імпонує особисто. І це те, чим я хочу ділитися з іншим і надихати інших також вчитися і досвідом обмінюватися також на базі саме цього центру стартапів «Перемога». Mm-hmm. Які умови у вас в центрі стартапів? Тобто, умовно кажучи, що ви надаєте, крім доступу, чи це, наприклад, фінансування, чи це експертиза, або, в принципі, коли ми були в політехі у вас, ми бачили, що там є і якийсь меблевий цех, і ви самі виготовляєте, тобто політехніка, вікна, і там якісь фрезерні верстати, і там 3D-моделювання. Тобто, в принципі, ну так, багато, я думаю, крім технічних, я думаю, ще дуже багато спеціальностей. Але взагалі, коли людина подається до вас на стартап, що вона якби отримує? Це фінансування або ще щось? Так, да, власне, так. Да. По-перше, наш центр тільки створюється, і от те, що ти запитуєш, це все така поки що гнучка система, не до кінця усвідомлена, але ми випробовуємо різні моделі. І от зараз те, що ми можемо запропонувати, це перше – це експертиза, друге – це менторська підтримка, третє – це доступ до обладнання і вивчення там
моделювання, роботи з лазером, з фрезером, майстерня з переробки пластику у нас вже готова. От. І також влітку у нас була онлайн-школа для студентів, там, де ми говорили і про авторське право, про те, як юридично захистити свій стартап, про те, де можна фінансування шукати для перших якихось спроб, де можна шукати фінансування для якогось швидкого зростання, як працювати з інвесторами, як презентувати свій стартап. Тобто, в принципі, можливо, зараз ще не ідеальна у нас ця програма, але, в принципі, у нас є і бачення, як це можна зробити, і на наступний сезон ми хочемо цю школу вже поглиблювати і запрошувати спікерів за кордону, які можуть досвідом європейським поділитися адміністрування і роботи в таких от, ну, в такій сфері. Ну і безумовно, що зростає кількість наших резидентів, тобто кількість студентів, які вже бачать перспективу свою особисту от в цьому ком'юніті центру стартапів. І, власне, те, що також нам імпонує, і те, що нам потрібно, що ми залучаємо людей як волонтерів, і потім вони стають частиною цього середовища. Тобто, знову ж таки, зараз поки що до кінця умови не сформовані, але ми кажемо про те, що якщо ти хочеш щось робити, то ти можеш робити, і у тебе є доступ до обладнання, ти можеш запитувати, шукати, але при цьому ти маєш щось вкладати в середовище, тобто якась твоя експертиза або просто твій вільний час має йти на те, щоб ми далі цей центр облаштовували. Наразі університет нам закриває комунальні всі витрати, ми також робимо базовий ремонт приміщень, якісь великі видатки університет забирає на себе, нам ремонтують дах, нам міняють вікна, нам роблять опалення заново, тому що його не було. А якийсь ремонт косметичний, вже такий дрібний, меблювання, облаштування, там навіть розробку концепту ми робимо своїми силами. І це також дуже цікаво, те, що оця перша майстерня і перша резиденція Толокару, в тому числі вашої команди Ахтирської, яка була в Чернігові, ми створили лабораторію, яка має обладнання, і ця лабораторія далі ремонтує все всередині далі себе і навколо себе. Ну, тут прикольна сам підхід, коли це все планувалось, бо навіть та штука, коли ми поїхали спочатку, запланували кабель каналу, оці білі, там, як би так сказати, галімі зовсім не стильні, але потім ні, ми робимо такі класні, круті, і воно якби класно вийшло, коли це там все воно так відфрезеровано, воно все зроблено, воно так, ну, якби красиво. І дуже класно, що є оцей підхід, що ми не будемо робити, типу, там, що попало. Хочеться зробити так, щоб, ну, сюди захотілося прийти, оці всі там крючочки, ці всі малесенькі елементи, воно якби доповнює і є бажання, якби, щось там створювати. Які такі найближчі, не знаю, проекти, ідеї? Ну, я хочу ще обговорити з тобою Bikes for Ukraine. Мені цікаво взагалі, як ця ідея реалізувалась, хто її започаткував, як і зараз іде її рух, бо ми розуміємо, що будь-який проект — це динаміка, вона іноді там вище, нижче і так далі. Давай про Bikes for Ukraine і потім підемо далі. Да, Bikes for Ukraine — це така кампанія міжнародна, засновником якої є 6 громадських організацій з міста Харків, міста Суми, місто Київ, Чернігів і доєднався ще Ужгород. От, власне, у нас був спільний запит на велосипеди для гуманітарних штабів, для волонтерських штабів, для соціальних працівників. Це ті регіони, які постраждали внаслідок війни, або ті, які прийняли на себе велику кількість переміщених внутрішніх осіб. От, і, власне, в минулому році, в травні, ми офіційно стартували такий проект. І яка механіка? Тобто ми шукаємо за кордоном партнерів, меценатів, спонсорів, якісь бізнеси соціальні, муніципалітети, які можуть і хочуть подарувати велосипеди вживані, можливо, десь там списані, або фінансувати придбання нових велосипедів для того, щоб підтримати українців і підтримати проєкти сталої міської мобільності. От, прес-проєкт цей адмініструється громадською організацією U-Cycle з міста Києва. Вони є офіційно членами Європейської асоціації велосипедистів. І ми представляємо нашу ідею на багатьох міжнародних форумах в Європі і навіть поза межами Європи. От, і, власне,
Потім через форму запитів ми розподіляємо велосипеди, отримані після сервісу, після обслуговування, серед категорій вразливих або категорій так званих помічників. Mm-hmm. От, і, власне, проєкт за рік вже має в своєму портфоліо більше 1600 розданих велосипедів по Україні. От. Наразі ми маємо дуже класні перспективи, тому що компанія тільки набирає своїх обертів, і ми знаємо про тисячі доступних велосипедів в різних містах, які треба угу. просто перевезти в Україну, обслужити і роздавати. І зараз ми шукаємо партнерів. Ми думаємо, що сподіваємося, віримо, що місто Охтирка також може бути регіональним хабом, і що у вашому молодіжному центру буде ентузіасти і можливості, щоб робити сервіс велосипедам і адмініструвати їх видачу. І ідея така глобальна, яка нас надихає, що після війни має бути краще, ніж було до. І от велосипеди, вони ну, дуже недоусвідомлені і недооцінені. Недооцінені в Україні, в принципі, як транспортні засоби, як те, що може інколи рятувати життя. Дуже багато історій щемких там про Херсон, як люди не могли евакуюватися на машинах, тому що блокпости були, перекриті дороги, а вони використовували велосипеди і ними евакуювалися з міста. Дуже багато історій, як в маленьких селах велосипеди проїжджають там, де не може проїхати машина. Дуже багато історій, як військові використовують велосипеди, електровелосипеди для того, щоб по лісовим стежкам робити патрулювання. Навіть або у нас логістику. В Охтирці є історія про дідусю на велосипеді, який був таким, не знаю, як правильно сказати, нашим наводчиком. Mm-hmm. І він дуже допомагав саме в звільненні Тростянця, наскільки я знаю. Його так і називали дідусь на велосипеді, зараз його вже, на жаль, немає. Ось, але саме він так їздив, щось видивлявся і давав якісь координати. Тому якби знаю, що йому дуже завдячні звільнення Тростянця. Так, да, от минулому році в Чернігові 2 місяці не було громадського транспорту, місяць не було пального, і от виживали тільки велосипедисти, і тільки велосипедисти могли і далі забезпечувати всі свої потреби, тільки велокур'єри могли і далі обслуговувати вразливі категорії. І от зараз в Чернігові соціальний центр завдяки цій компанії, завдяки нам, отримав 80 велосипедів, і соціальні працівники використовують велосипеди, щоб доставляти продуктові набори для своїх клієнтів. Це літніх людей або людей з інвалідністю. І раніше на це треба було більше часу, тому що соціальні працівники використовували громадський транспорт, інколи вони ходили пішки в якийсь відповідальний район, а зараз вони робляться на велосипеді. Тобто велосипед покращує мобільність, покращує логістику, і велосипед не шкодить довкіллю, на відміну від машин, і також він не створює оцих от заторів, і він не спотворює наші двори, наші публічні простори. Тобто велосипед — це ідеальний транспорт, і якщо ми не хочемо, щоб було як в Москві, да, там, де просто мільйони машин, і оці нескінченні кільця, вихлопи, дуже якісне повітря, а якщо ми хочемо, щоб у нас було як в Копенгагені, в Амстердамі, давайте на кращих рівнятися і вже зараз готувати наші міста до європейського майбутнього такого. От така ідея. До речі, так склалося, що наша діяльність як молодіжного центру, взагалі сформувалася сама ідея молодіжного центру саме в навчанні в Чернігові. Я проходив навчання проєкту «Ахалар». Дуже якби там класна програма. Я також. Саме тоді я усвідомив, що я йшов туди з іншими проєктами, але коли ти працюєш над собою, я сказав: о, молодіжний типу центр, це класно. І так би я як один з переможців їздив саме в Данію, бо вивчення якби залучення громадян, молоді до громадської діяльності. І саме там мені сподобалося, що просто є будинок на фасаді, просто прикріплена якась штука, і вона тримає велосипед. Mm-hmm. Тобто, ну, в принципі, якби ти такий, ну, це не потрібні якісь там окремі прям структури, якісь непотрібні об'єкти. Ось, і мені дуже подобалося, що велосипед у них, ну, це прям садочку, тобто ми бачили, як з дитячого садочка виїжджає мама на велосипеді, і вже малий сідає в велосипед і їде, точніше на велосипед. І я розумію, що у них є привілегія у велосипедистів навіть над автомобілями. Тобто у них є окрема смужка, якщо ти їдеш, тобі перед тим, як повернути, ти маєш подивитися в дзеркало, чи нема велосипедиста, бо у них є привілегія. Ось, потім я чув про ідею байк-бібліотека, скажімо так. Бачив оці байки, в яких можна рухатись майже родиною, тобто коли там сідають прям діти. Оці байки, які ми збирали з командою з Германії наших, якби,
партнерів, які приїжджали. І ти просто розумієш, що дійсно воно якби комфортно, воно класно і ну, воно має сенс. У нас поки що, я думаю, до цього, ну, наприклад, у нас в Ахтирці це взагалі, у нас, ну, якби міста дуже багато велосипедистів, але у нас взагалі немає інфраструктури, ну, взагалі її немає. Тобто у нас немає жодної велодоріжки, нема, не знаю, достатньої кількості велопарківок, нема там ремонтних станцій і так далі, тобто ми над цим будемо далі зараз працювати. Сьогодні, як я казав, вже був такий невеличкий майстер-клас ремонту велосипедів. Я сподіваюся, якби, що ми знайдемо людей, кому це далі буде цікаво. Ми облаштуємо повністю майстерню, вона буде відкрита. І якби, щоб ми могли знову-таки, хто турбується, що я не зможу ним користуватися, бо потрібно щось там налаштовувати, окей, ось ми можемо там допомогти. І якби, до цього є сенс. Давай так, які з країн найбільше допомагають зараз велосипедами, не знаю, з яких країн в найкращому стані приїжджають, або, типу, ну, тобто, які зараз країни найбільш, якби, до цього долучені? Власне, ну, я б не хотів би якусь виділяти країну, тому що, в принципі, це всі наші партнери, і, да, ну, я можу просто перелічити, да, що у нас є велосипеди з Данії, з Норвегії, з Литви, з Польщі, з Італії, з Німеччини, з Угорщини. Так дуже хвилюю, щоб нікого не забути. Я думаю, що навіть якщо ми когось забудемо, це, скажімо так, не є проблема, тому що ми розуміємо, це так само, як коли ми записували відео подяка тим, хто допомагав волонтерському штабу. Так хотіли прям всіх не забути, і коли, ой, ви нас там не назвали. Ну, якби, я думаю, що це не буде проблемою. Ще раз дуже вдячні за те, що відкликається, за те, що є якби така можливість. Як вирішуєте проблеми, не знаю, з доставкою? Бо я знаю, що велосипеди приїжджають прям фурами. Як зараз вирішується питання логістики, потім їх рухати по країні? Знаєш, що якісь там, не знаю, партнерства чи якісь там? Ну, так як у нас, в принципі, як я казав, у нас дуже таке широке коло друзів, партнерів, знайомих, то, в принципі, ну, найважче це їх перевезти через кордон в Україну. Для цього ми отримуємо супровідні листи, і знаючи, в принципі, де фінальна точка отримання велосипедів, нам допомагають, ну, в Чернігові це, наприклад, військова адміністрація дає офіційні листи, щоб для митниці це була якась прозора і зрозуміла історія, що ці велосипеди не для продажу, що це як благодійна допомога гуманітарна, і вона йде на потреби соціальних працівників, медиків тощо. От, а вже по Україні там або замовляємо доставку за кошти, залучені від компанії, або якісь там наші друзі, волонтери, які звозять гуманітарну допомогу, можуть довантажити собі і велосипеди. Тобто по Україні це досить гнучко, досить просто. Інколи важко, коли приїжджає там фура і в ній десь 200 велосипедів, і це треба все проадмініструвати, десь розвантажити, тимчасово зберігати. І для цього нам і потрібні більша така мережа партнерських організацій, які можуть нам допомогти швидше це адмініструвати. Тому що мета велосипеда — бути корисним, а не просто, там просто стояти. Десь стояти як меблі. І тому ми зараз в активному пошуці регіональних якихось партнерських організацій для того, щоб ще пришвидшити оцю процедуру доставки, сервісу і передачі велосипедів. Окей, давай повернемось до теми Plastic Fantastic. Можемо, скажімо так, показати те, що у нас все ж таки виходить. Теж розкажи, будь ласка, як до цього дійшли? Бо якби, ну, зрозуміло, що десь вони, ці ідеї, вони є, да. Ми їх бачимо, але як саме ви дійшли до того, що ви хочете саме цим займатися? Да. Один з наших таких інновацій і досвідів, тих, що ми робили вперше в Чернігові, це ми адміністрували сортувальну станцію. Тобто в Чернігові досі немає муніципальної програми по роздільному збору сміття. І ми хотіли зробити освітній проєкт і показати, що це просто, що це можна робити без великих інвестицій. І що, в принципі, там чекати сміттєпереробного заводу — це утопія. Тому що це дуже дорого, незрозуміло, інвесторів таких важко знайти, місту важко збудувати якусь таку логічну програму збору сміття. Ну, тобто місто цим займатися не хоче, а у громадської організації ресурсу не дуже багато. Тому ми в партнерстві з Чернігівським молодіжним центром ми просто відремонтували невеличкий гараж, зробили там косметичний ремонт, і ми зробили пілотний проєкт освітній,
де ми дослідили, в принципі, наш ринок вторинно-сировини, і ми збирали чисту і сиху вторинно-сировину, ту, що ми можемо здати в Чернігові. І виявилося, що це дуже багато фракцій. Це ПЕТ-пляшки, це кришки, це флакончики, це макулатура, це скло, це алюмінієва банка, це жерстяна банка. І також ми вивчили, в принципі, регіон і дізналися, що в Київ можна безкоштовно відправляти тетрапак, стаканчики паперові, тобто навіть багатокомпонентну упаковку, яку важко переробити. І за перший сезон роботи цей проект був дуже популярний і дуже запитуваний. Я думаю, ви можете там під час монтажу якісь фотографії додати, щоб було більш наглядно, як це виглядало. І після першого сезону ми вже все вивчили, і нам вже було скучно сортувати, ми зрозуміли, що треба йти далі. От, на жаль, стан сортування в Україні такий, що це досі не рентабельно. Тобто, навіть якщо ви відсортуєте все, що у вас є, здасте на переробку, ви все одно, вам буде важко оплатити оренду приміщення, гонорар, роботи працівників. І ну, це через те, що наше законодавство досі не підтримує і не стимулює цю сферу. В Європі це також дотаційна сфера, тобто переробка, вона не дуже рентабельна, але Європейський Союз, усвідомлюючи те, що нам треба вкладатися в переробку, щоб потім не отримати проблеми в майбутньому, вони це зараз підтримують у вигляді грантів, дотацій, і вони підтримують вторзаготівельників, логістів, переробників. У нас такого поки що немає. І тому ми подумали, що, мабуть, цікаво було б займатися переробкою. Це якась вже другий щабель сортування. І, по-перше, ну, ми хотіли створити соціальне підприємство, яке могло б дофінансовувати сортування. По-друге, з нашого досвіду дуже багато людей не сортує, тому що вони не вірять в те, що в Україні можна щось зробити з сировини. Що з ним буде далі? І от що зробити самостійно і показати це прямо на вигляді майстер-класу або воркшопу, виявилося найкраще рішення. І ми дізналися про проєкт Precious Plastic такий, загальносвітовий, відкритий. Також ми познайомилися з деякими крафтовими майстернями в Україні. І ми собі після першого сезону сортування придбали обладнання. Це шредер, який подрібнює пластик, це термопрес, який запікає листи, це екструдер, який робить отакі от вироби, і інжектор, який запресовує пластик прес-форми. І, в принципі, за пару місяців вивчення станочків ми дуже швидко, завдяки там, підтримці ще бренду Зеленю і нашого друга спільного Івана Нестеренка, також резидента Толокар, от, ми навчилися робити такі кошики. І це виявилося набагато цікавіше, ніж сортувати. І, в принципі, цей процес, він поєднує дуже багато аспектів, які нам подобаються. Це і мистецтво, це і мейкерство, і плюс це ще і практична переробка пластику, відходів у якісь вироблені відходи. І зараз ми заснували спільно з платформою Острів такий брендик Plastic Fantastic. От, і ми хочемо, в принципі, по-перше, розвивати таку сферу переробки, дизайну і мейкерства, а по-друге, ми хочемо цей бренд спробувати його презентувати на платформах крафтових, там, як Etsy, якихось там Amazon, і спробувати залучати інвестиції і продавати такі крафтові вироби, там, як і по Україні, так і за кордон, тому що це дуже практично, це дуже красиво, це дуже естетично. Це унікально. От кожен виріб, він унікальний, не схожий на інший. Ну і те, що мені дуже імпонує, це те, що порог входу дуже простий. Сьогодні ми були в Охтирці і працювали з дітьми. Діти з першого разу роблять собі якусь там поробку. Вона трошки простіша, трошки менша, але при цьому вона дуже надихаюча. Тобто діти, які попрацювали вже один раз з екструдером, вони вже, я сподіваюся, ніколи не будуть кришки викидати в сміття, тому що вони вже бачать цю всю ну, закінчену логічну цепочку від вторинної сировини до подрібного якогось продукту і до кінцевого виробу. От, і да, також те, що цікаво, що ми працюємо з поліетиленом, це дуже важливо, це нетоксичний харчовий пластик, і він може бути перероблений багато разів. Весь пластик, який потрапляє в майстерню, більше не викидається, а формується тільки у якийсь виріб кінцевий.
навіть якісь проби, помилки знову крашаться знову і... крошаться або запікаються в листи і перетворюються на якісь дизайнерські об'єкти. І в цьому напрямку дуже багато синергії з центром стартапів, дуже багато синергії з проектом Толокар, багато мейкерства, багато винаходів, багато дизайну, багато перспектив, як це потім перетворити все в якийсь новий продукт. І це, в принципі, зараз також як один з окремих наших проєктів. А в майбутньому, можливо, буде вже таке класичне соціальне підприємство, коли ми виконуємо місію соціальну, це ми сортуємо і приправляємо сміття. Також ми даємо роботу співробітникам, які будуть цим зайняті, і популяризуємо це мейкерство. І такий процес, тому що такий підхід він відрізняється від класичного. От в цьому світі досі переробка існує тільки у вигляді великих заводів, які вирішують проблему сміття, але створюють проблему логістичну. От, а цей підхід він популяризує створення маленьких майстерень локальних, які переробляють локально зібране сміття в локально необхідні продукти. Його не потрібно нікуди ввозити. Да. Ти можеш прямо тут же з ним зробити. Потім можна з цих прес-форм, точніше, з цього матеріалу зробити якісь прес-форми, вилівати, потім туди заливати якісь свічки і так далі. Тобто, в принципі, зараз, знову-таки, це така штука, про яку постійно говорить Костя, да, з Толокару, що зараз є бажання робити якісь не такі централізовані, а навпаки децентралізовані штуки, щоб ми могли передавати якісь цифрові, скажімо так, матеріали, щось десь вирізати, щось десь збирати, а не просто возити, тратити купу палива, щоб возити щось одне в інше і так далі. Тобто краще створювати якісь мейкерські спільноти невеличкі, але окремо, ніж зробити щось тут і вести через цю країну незрозуміло куди. Абсолютно. Нам ця ідея якби подобається стосовно так само там 3D-друку, 3D-моделювання і чому ми теж прийшли до переробки пластику, точніше бет-пляшок в пластик. Якраз через те, що філамент він майже постійно потрібен, ти розумієш, що якби це класний ресурс, а от тут є купа пляшок, яких якби ти можеш на це використовувати. Тому якби думаю, що якби трошки ваша діяльність поєднається з трошки нашої діяльності. Потім можна буде запікати оці хвостики, які залишаються зверху і знизу, і це взагалі буде така штука, що ось є пляшка, і від неї ось купа класних продуктів. Тому якби думаю, ми всі на правильному шляху. Дивись, з минулого нашого приїзду в Чернігів, тоді була дуже якби така, якби за два тижні ми зробили, я вважаю, величезну, прям нереальну таку роботу. І якби там було кілька, скажімо так, таких інтервенцій. Перше, це у нас була мережева, тобто ми завдяки Толокару, фрезерування прямо біля того будинку, де ми якби виробляли це мережево. Тобто поєднали знову-таки цифрові технології з історією, з об'єднанням. Друга, це у нас було, ми робили байки, да, про які ми вже казали. Це такі вантажні велосипеди, знову-таки, якщо буде можливість, ми при монтажі додамо десь тут. І третя була якби штука, вона трошки пішла не по плану, але вона відбулась. Це ми якраз поряд з вашою майстернею робили такий якби майданчик, щоб там могли знову-таки збиратися. Це було поряд з соціальним кафе. А скажи, будь ласка, як дійшла оця вся штука, що ми змогли, чи ви якимось чином залучити онуку? Бо там дійсно прикольний кейс в тому, що ми цифрували інструменти музичні. Наші там хлопці дуже багато витрачали часу, щоб це все там зробити. Вони відсканували музичні інструменти, вони їх потім надрукували на 3D-принтері, і вони дійсно класно звучали. Знову-таки буде можливість, десь додамо тут посилання на, як би так сказати, відгуки і той невеличкий, як би так сказати, захід. Розкажи, будь ласка, як воно дійшло, до чого воно дійшло. Ми, скажімо так, вивчали і цифрували інструменти Шльончика, видатного музичного майстра інструментів музичних. Розкажи про це, да, будь ласка. Власне, Шльончик — це дідусь онуки. Да, Наті Жищенко. От, і в Чернігові є його будинок. Він зараз і жилий будинок, він також має дуже багате дерев'яне оздоблення. Він відреставрований нашою спільнотою дерев'яної мережі Чернігова. І він грає роль, як там є кімната-музей, в якому зберігаються його оригінальні креслення, його оригінальні музичні інструменти. От, і, власне,
комунікували з НАТОю і з Євгеном Філатовим, і вони підтримали ідею того, що деякі його оригінальні дизайни можуть бути відскановані 3D-сканером, а потім відтворені у вигляді 3D-друку. І більш того, на щастя, досі живі учні Шльончика, і один з учнів допоміг ще й налаштувати одну з окарин на те, щоб вона дійсно звучала як музичний інструмент. І тут ідея в тому, що за допомогою сучасних інструментів 3D-сканування, 3D-друку, ми можемо мультиплікувати оригінальні дизайни, і ми можемо відтворювати музичні інструменти набагато швидше, набагато... Можемо долучити всю цю мейкерську спільноту, просто поширюючи дизайн. Ну, по суті, електронний, ми цей файл можемо передати, надрукувати, тобто в будь-якій частині, просто включити. Так, якщо раніше на виготовлення одної окарини там йшли тижні, і це міг зробити лише одна людина, яка тільки, ну, вміє це робити правильно, яка вміє налаштовувати, то зараз, якщо ми зробимо правильний дизайн-концепт, і його затестуємо, внесемо там всі правочки, зміни, ми можемо поширювати, ми можемо робити якісні репліки оригінального дизайну видатного майстра, народного майстра музичних інструментів. І от це була така перша спроба, була певна гіпотеза, і вона була успішною. Тобто навіть Ната і Євген під час виступу, презентації, вони використовували оці надруковані інструменти в своїх треках, вони звучать дуже цікаво. Скачка навіть ще більш якісніше, ніж дерев'яна, вони кажуть. Да. І в цьому дуже класна є місія, тому що надрукувати набагато дешевше, ніж зробити з дерева, і там, ну, якісь музичні школи, дитячі колективи можуть отримати ці надруковані інструменти і використовувати їх в своїй творчості, таким чином популяризувати автентичний дизайн, ці от авторський дизайн і розвивати українську культуру таким самим шляхом. Да, це зараз дуже важливо. В принципі, я думаю, що на сьогодні ми з тобою так затронули дуже багато таких тем цікавих. Дякую тобі дуже, що ви завітали до нас в Ахтирку. Давай так, які у вас залишились впечатлення? Все круто, ви на вірному шляху. Ну, от, взагалі, от спільноти, активна молодь — це те, що змінює міста. І, в принципі, те, що ми побачили в Ахтирці, це дуже вражає. Нам не вистачає подібної тусовки і подібного простору в Чернігові. От, і я думаю, що все буде добре. І, от, в принципі, завдяки нашим спільним проєктам, це також дуже важливо — підтримувати контакти, підтримувати один одного. Тому що я впевнений, що в майбутньому от саме ці діти, які працювали сьогодні в оломайстерні, ці діти, які працювали з екструдером, з 3D-принтером, це ті наші майбутні інженери, митці, мейкери, які будуть покращувати простір. І ці цінності, які ви вкладаєте в них в молодіжному центрі, той принцип роботи, відкритості, рівності, це ті цінності, які будуть нести вони з собою. І дуже круто, що молодіжний центр заміняє і додає в дітей те, що не дає їм класична академічна шкільна освіта. Да, я впевнений, що все круто. Класне місто, дуже багато пам'яток. Є великий потенціал, щоб змінити його на краще. Через що? Через сортування сміття, через велосипедизацію і через те, що просто створювати проактивні експертні спільноти, які потім пояснять депутатам і меру, як не треба робити, як треба робити. Тобто треба робити спільноти, і це круто, що ви це робите. Мені подобається твій погляд, типу, так, отут навколо дерева якісь паркани, ага, тут дерево повністю заасфальтували навколо, так, тут потрібно брати і перфоратором вичищати.
Я такий, так, ну почекай, у нас нема людини, яка б за це просто берете і робите. Такий, так, це ж буде багато людей, які будуть проти щось там та-та-та. Ні, беремо, як ти кажеш, тактичний урбанізм це. Тобто є така штука, коли, ну дійсно, ми не завжди замислюємось над тим, як ми шкодимо, коли ми щось робимо. Нам простіше просто заасфальтувати, але знову таки досвід Копенгагена, коли вони навколо дерев просто кладуть якусь кору, або якщо дерева потрібно поливати, то це якась така величезна сумка, в яку вони, служба їздять, набирають воду, а вона вже там як капельний полив, як би так сказати, поливається все. Просто іноді не замислюєшся про те, що якби прям такі деталі якісь, або ну, потрібно, коротше, потрібні люди. А, до речі, до чого ще хотів спитати. Дуже важливо. До чого дійшли ви навколо вашої перемоги? Я знаю, що ти не даєш вирубати ось ці росточки, які проростають через плитку. Я бачив, як ти особисто переконував ваших там робітників. Вони, ні, ну це ж виглядає жахливо, це ж вони ростуть. Ні, це класно, це круто. До чого дійшли? І це ж так, теж таки один із моментів зеленого, якби зеленої частини. Замість того, щоб це було просто плитка. До того, що щось не робити, це також інновація. Це про те, що траву косити треба один раз, коли вона відквітує, і не треба робити 8 разів на рік покоси. Дерева треба доглядати, і дерева більш цінні, ніж паркомісця. Дорослі дерева, якщо у вас є в місті, дорослі дуби, ясени, клени, це найцінніше, що є. І часто, ну, і українське законодавство їх не захищає, і міста, муніципалітети їх недооцінюють, тому що та користь і ті екосистемні послуги, які створюються дорослі дерева в місті, вони просто недооцінені, вони дуже важливі, тому що ми переживаємо кризу війни, дуже багато чого залишається, на жаль, в нашій землі, потрапляє в річки. І також ми самі несвідомо часто шкодимо деревам дорослим, а виглядає так, що через кліматичні зміни, через те, що міста стають більш урбанізовані і середовище все гірше і гірше, можливо, вже ми ніколи такі дерева і не виростемо. Тобто те все, що у нас є, те, що нам дісталося в спадщину від попередніх поколінь, наше покоління має хоча б зберегти. Ще краще, якщо ми будемо покращувати умови і додавати озеленення, тому що набагато комфортніше, набагато приємніше жити в безпечному місті, де ти насолоджуєшся перебуванням в публічному просторі, а не пересуваєшся між запаркованими авто або не йдеш через зруйнований тротуар. Безумовно, дороги потрібні, безумовно, тротуари мають бути якісними, але при цьому не слід асфальтувати дерева, не слід вирубувати дорослі дерева заради паркомісць, не слід відкривати фасади якихось там супермаркетів, новоділів зеркалами, тільки щоб на них подивилися, тому що влітку розпечені площі порожні, асфальт порожній через те, що там просто неможливо знаходитись. Це, ну, для людини некомфортне середовище, у людей погіршується здоров'я, нервові розлади, серцево-судинні захворювання тільки через те, що їм не вистачає тіні, нижчі температури і більш якісного повітря. Давай так, щоб завершити, якихось три таких рекомендації, або, не знаю, наприклад, там книжки, або YouTube-канали, або якісь авторів на тему, не знаю, урбанізму, не знаю, ті, хто хочуть щось думати або займатися якимось таким. Да, дуже раджу вам в бібліотеку молодіжного центру придбати книжку, якщо у вас ще немає. Це Young Gale, «Міста для людей». Також раджу підписатися на блог Юліана Чаплінського, українського архітектора-урбаніста. Ну і, в принципі, третя порада – це частіше бувати в молодіжному центрі, долучатися руками, ідеями, там, експертизами до спільнотворення цього простору. Тому що цей процес спільнотворення, він створює дуже крутий потенціал, коли люди, по-перше, відчувають відповідальність за те, що вони зробили самі, а по-друге, про те, що вони розуміють те, що вони також можуть на щось впливати, вони можуть себе проявити. Ну, в будь-чому, від дизайну до виготовлення чогось, і це створює круті спільноти. Також треба мережуватися, об'єднуватися, тому що нам всім доведеться потім ще відстоювати наші цінності,
комусь на виборах, комусь на трибуні, комусь просто з перфоратором біля дерева. Да, тому що да, люди, які навчаються, які подорожують, які впитують в себе оцей от класний досвід, вони мають потім його ще ретранслювати, щоб пояснювати іншим. І завжди буває так, що активна меншість, вона змінює міста, а пасивна більшість просто підлаштовується. Тому, да, все буде добре. Да, все. Дякую. Да, підписуйтесь на канал «Авторський молодіжний центр», Facebook, Instagram. Ми додамо так само посилання на «Екоміста», щоб ви могли подивитися, чим якби займаються наші колеги. З міста Чернігів ще раз дякую за те, що до нас завітали, підтримали з експертизою, поділилися з нами досвідом. Рухаємось далі. Да, клас, дякую.